Так, у нас сьогодні перші будуть батли, перші танці. Зараз подивимося, зараз вони розминаються, тренуються. Давай! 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 Дав
Юра. Юра. Не знаю. Ого. Прикинь. Слідчий отримає отакий сертифікатик і наклейку предмет, окей? І ми зараз вийдемо туди на коридорчик, і от кожен отримає цей предмет. Всі дружно виходимо на коридор. Поїхали, часто. Любчик, ну це ти крутяк. Ти що вибрали сіма? Ти що, самий крутий? Покажи. Ось все, переможець, перше місце. Давай, ти вибрали. А я потім тут намалюю, що нуль є. Ні, ми тут напишемо, що тут напише твоє ім'я і все. Я сам можу з вами написати. На, тримайся. Давай, сфоткай, дробай.